Життя святого чудотворця Тихона, єпископа Аматунського. У місті Аматунті на острові Кипрі жили вбогі міщани, а Бог їм дав побожного сина на ім'я Тихон. Тихон означає «щасливий». Уже з молодих літ юнак відзначався своїм милосердям. Його батько був пекарем, тож Тихон потай роздавав убогим хліб, призначений на продаж. Бог поблагословив добре діло побожного юнака, бо одного разу чудесним способом помножив пшеницю в їх коморі. А крім того, Тихон дуже ретельно вивчав богословські науки, і невдовзі аматунський єпископ Мнемоній висвятив його на диякона, а згодом на священика. Коли Мнемоній помер, тоді духовенство і народ однодушно вибрали Тихона єпископом, а до цього вибору найбільше спричинився святий Епіфаній, єпископ Саламини. Святий Тихон навернув до Христової віри багатьох поган, а жив він так чесно, що Бог за життя і після смерти прослав його багатьма чудами. Преподобний Отче Тихоне, моли Бога за нас.